Доброго вечора, Слава Утич. На гостях знову мер міста Юрій Кирилович Фомічов. Юрій Кирилович, є запитання, ви готові відповідати? Добрий вечір, Слава Утич. Так, завжди готові відповідати. Є запитання, значить, славутичани цікавляться життям в місті, тим більше воно зараз не дуже просте. Да, я тут бачу вас, ви прийшли з подарунком. Нам. Я підготовлений. Ага, понял. Хорошо, тоді перше запитання, раз ви підготовлені. Графік «Чернігівобленерго» опублікував, і ми згідно цього графіка, ну тут нема Славутича, але, мабуть, ми повертаємося до 4-часових включень і підключень. Так чи ні? Є таке бачення, повернути знову 4 години з світлом, 4 не світлом. Є відповідна розбивка по групам. Це не гарантія, що цей графік буде працювати саме так. Ми намагаємось всі разом повернутися до нього. Останні мої зустрічі з містянами, а вони такі були достатньо активні і доволі часті, зводились до того, що 4-4 було зрозуміло, і вже ми під це підлаштувалися. Намагаємось до цього повернутися, але не все так просто в країні. Треба розуміти, що відбувається з енергосистемою. Після 15 листопада ми мали відключення декілька енергоблоків атомних станцій. Хмельницька взагалі працювала в режимі дизель-генераторів забезпечення власних потреб, аварійно відключилось все живлення, тому що ворог гатить по великим підстанціям. 750 кВт – це високовольтні підстанції саме від електростанцій, які розподіляють далі електроенергію. І треба розуміти, що трансформатор на таку підстанцію, він є штучним товаром, він не є серійного виробництва, не лежить на складах. Його треба замовляти, його виготовляють під замовлення. Це не виробляється не в Україні, крім того. В Україні сьогодні проблема з цим, це справді так. Це справді так. Тому треба розуміти, що енергосистема швидко не відновиться. Не відновиться. Вона сьогодні працює в режимі вкрай аварійному. Вкрай аварійному. З перенавантаженням там, де його не має бути. Тому і обленерго, Чернігівобленерго пропонує цей графік, але можливі аварійні відключення навіть без прильотів, тому що система на межі, система справді на межі, і ми тримаємось і готуємось до найгіршого, але сподіваємось на краще. Чому ми повинні сидіти у темряві, коли у нас є Южноукраїнська АЕС, куди йде електроенергія? Возможно, знову тендер з Європи? Ну, я вже пояснив, чому від атомних станцій не вистачає цієї електроенергії, бо її не можна донести до кінцевого споживача. Знищена інфраструктура. Якщо ми кажемо про експорт електроенергії, то він був заборонений ще 10 жовтня відповідним нормативним документом, а навпаки, ми сьогодні намагаємось підключити європейську енергосистему і імпортувати в країну електроенергію для того, щоб компенсувати там, де це технічно можливо, електроенергію, яку не можемо забирати з наших атомних станцій. Південноукраїнська, в тому числі Хмельницька, Рівненська, які працюють, але я вже в першому питанні сказав про те, що дві електростанції, атомних електростанцій, змушені були зупинити генерацію через те, що їм не було куди дівати. Вся країна готується до блекауту. Як готується Славутич? Чи буде опалення та вода? Якщо ми кажемо про блекаут по електроенергії, то ми до цього готові. Ми розуміємо, як проходить цей період. Ми переживали березень, ми мали такі речі вже в цьому місяці, коли електроенергії не було. Ми переходимо на резервне живлення нашої критичної інфраструктури. Тобто ми забезпечуємо тепло і холодну воду. Гаряча вода, на жаль, не буде забезпечена, якщо у нас не буде постачання електроенергії централізовано. На резервному живленні ми сьогодні не зможемо це зробити. Ну і кожен має готуватись в себе вдома до такого сценарію, тобто мати і запаси води, мати заряджені всі прилади. Далі в нас вже розгорнута система зарядки гаджетів в ДК «Енергія» від сонячних панелей, але треба не забувати, що сніг випав, сонячні панелі покрились снігом, вони майже нічого не генерують, їх треба чистити. Чуда не буває, тому з усім треба працювати, хоча готові ми набагато більше і серйозніше, ніж в березні. Ми маємо певні резерви вже по генераторам, ми маємо резерви по пальному для того, щоб забезпечувати подібні речі. Ми маємо визначені пункти обігріву, пункти незламності для того, щоб люди могли ними користуватись в разі надзвичайної ситуації.
Так само простими пунктами обігріву можна користуватись при зниженні температури, коли я просто замерз, в будь-яку адміністративну будівлю можу зайти і погрітись. Mm-hmm. Жодних заперечень з цим не буде. Там є зручності, там вам запропонують, якщо буде така необхідність, гарячу воду, чай і зігріють обов'язково. Тому до блекауту ми готуємось. Якщо не буде повного відключення від зовнішніх енергопостачальних систем, а я маю на увазі і газ, Славутич вистоїть. Від газу, якщо буде відключення, нам буде вкрай важко, як і всій країні, зрозуміло, що це означає, що опалення дуже важко буде доставити до мешканців, навіть маючи ті наші твердопаливні котельні, тому що насоси працювати не зможуть. Ми все ще в очікуванні великого генератора на 400 кВт. Тут сьогодні з генераторами в країні, мені здається, та сама ситуація, що була на початку ковіду з масками. Дуже дорого і купити нема де. Тому той запас, який в нас є, він є. Додатково ми закуповуємо генератори, і освіта закуповує, і комунальні підприємства також очікують постачання цих генераторів, і наші друзі-партнери нам обіцяють їх довести. Тому, мені здається, найближчим часом в Україні генераторів на душу населення буде найбільше в світі, тому що всі в очікуванні цих генераторів, а їх тут, поки що тут немає. Тут є таке питання, скільки отримано генераторів, і скільки закупили, і де вони працюють? Да, ну, дивіться, ми частково забезпечили генераторами наші школи. Це був проєкт «Юліт з Європою», частково наша закупівля. Школи продовжують закупівлю, освіта мається на увазі не тільки школи, дитячі садочки в тому числі. В першу чергу для забезпечення укриттів. Ми закупили генератор великий для водоканалу, для того, щоб мати водозабезпечення навіть в разі відсутності газу і електроенергії. Тобто воду ми маємо забезпечити. Ми чекаємо на великий 400-кіловатний генератор, це для того, щоб було опалення в місті, навіть без газу, а на твердопаливній котельні можна було працювати. І продовжуємо роботу з нашими партнерами, і також маємо попередні домовленості про те, що певна партія генераторів, я прогнозував так, від 10 до 20 одиниць середньої потужності до міста ще приїдуть, і ми також їх розподіляємо в першу чергу по пунктам обігріву. По пунктам обігріву, щоб ці пункти були максимально автономними. Є таке питання. У Львові та Києві та інших містах компенсують купівлю генераторів навіть там, де немає ОСББ. Коли буде така програма компенсації в нашому місті для багатоквартирних будинків? У Львові 50%, у Києві 75%. Це може на увазі, що будинки самі, мешканці самі приобретають генератори для свого будинку? Ну, мабуть, самі є програма компенсації. До речі, обов'язково поцікавлюсь, а наскільки ж штук генераторів передбачена ця програма по сумам, бо, ще раз повторюю, вартість генераторів суттєво зросла в Україні. Ну, а у нас ця програма буде, коли ми будемо мати бюджет аналогічний Львову чи Києву. У нас, справді, цих коштів сьогодні не вистачить на всі будинки. Нагадаю, у нас 108. Ні, це, мабуть, мається в виду, що мешканці самі приобретають гроші. Але ж треба компенсувати все одно гроші. Все одно ми про гроші. Такої програми в Славутичі не передбачається в поточному періоді. Чому? Тому що ми акцентуємо увагу на тому, що в малому місті, це справді більш реально, ніж в великому, можна забезпечити всіх централізовано через резервні системи живлення. Те, про що я казав. Водоканал має можливість отримати електроенергію від когенерації з газу з нашої котельні, і має можливість додатково отримувати електроенергію з генератора і дати нам воду. Такого зробити в великому місті практично нереально, тому що немає таких потужностей на велике місто. На маленьке місто можна зробити. Так само з опаленням є твердопаливна котельня, і ми будемо максимально намагатись в разі такого блекауту вже по опаленню забезпечувати саме твердим паливом наші житлові будинки централізованою системою. Тому акцент робимо саме на цьому. Не на генераторах в будинках, а на забезпеченні резервного живлення для нашої централізованої системи. В маленькому місті це можливо. Перед чим відповісти на запитання, хочу запитати вас, а що ви робите по вечорам? В залежності від того, в якому графіку електроенергії знаходимось, і вечір в мене закінчується, мабуть, після другої години ночі. Тому... Тут одна мешканця одного дому запитує вас, прямо як в «Що, де, коли». Тотальна економія світла, особисто у тих під'їздах, де майже кожну ніч світяться. Нехай мер прогуляється і сам повимикає.
Цікава пропозиція, обов'язково її розгляну. Трошки, да, вона з жартом ця пропозиція. Багато що мер може зробити особисто. Ну, я вважаю, що в цьому житті я прилаштований до багатьох речей. Але я думаю, що мешканці абсолютно здатні самі дати собі ладу і не чекати, поки прийде особисто міський голова і виключить у вас в під'їзді зайве освітлення. Тому давайте з повагою один до одного відноситись, і кожен буде займатися своєю функцією. Дивіться, якщо учні займаються вже 6 років, чому не можна вже харчувати учнів у школах? Теоретично це можливо, але нагадаю, що приготування їжі у нас також з електроплит, і тому все буде залежати від того, чи буде в нас більш-менш стійкий графік електропостачання для того, щоб ми могли спланувати приготування їжі. Це цілком можливо. Ми готові до цього повертатись. У нас всі тендери проведені, договори підписані для того, щоб отримувати продукти харчування і готувати їх в школах. Війдемо в більш-менш стабільний режим роботи шкіл в офлайн-режимі і будемо мати графік, який виконується по енергопостачанню. Повернемось до цього питання обов'язково. Питання від студентів. Коли буде муніципальний міні-коворкінг существувати? Ну, я вже читав, що він є, да? Так, він вже запрацював на базі Центру професійного розвитку біля котловану, на базі ДК «Енергія» другий поверх, Офіс підтримки громадських ініціатив і наш бізнес-парк, який ми відкрили в минулому році, також може надавати такі послуги не тільки студентам, а навіть бізнесу, малому бізнесу. Ті фрілансери, які працюють віддалено, можуть скористатися цією послугою. Єдине, треба розуміти, що ми не даємо 100% гарантії, тому що ми також залежні від енергопостачання. Якщо будуть аварійні відключення, то ми будемо мати таку історію, що не буде енергопостачання в цих об'єктах. Якщо це будуть планові відключення, ми знаємо, як коригувати ці речі, щоб забезпечити на постійній основі. Але сьогодні вже працюють 3 таких пункти. Будь ласка, студенти старшої класи, приходьте, але одягайтесь тепліше, тому що з опаленням в нас там режим жорсткої економії, тому що ці будівлі не заповнені повністю, і ми намагаємось тримати їх на мінімумі. По опаленню деякі навіть не включаємо. Останнє запитання. Ви прийшли з подарунком. Для кого? Майже з подарунком. Друзі, ми з вами готуємось до блекауту. Ми вже підлаштовуємось під відсутність електроенергії, готування їжі на газових плитах. І треба бути дуже уважним з газовим обладнанням. До мене звертаються люди, що робити з газом взагалі, як з цим поводитись. Тому на останній комісії по надзвичайним ситуаціям дали ми команду таку і нашій службі ДСНС, і взагалі управляючим компаніям максимально донести до відома наших мешканців, практично до кожного під'їзду на дошках оголошень, коротеньку, зрозумілу інструкцію, як поводити себе з газовим обладнанням. Чи це стаціонарний балон і плита, чи це такі цангові балончики в маленьких плитах, які ми можемо використовувати, на мою думку, це більш безпечна історія, але теж потребує суттєвої уваги. Достатньо просто прочитати інструкцію, тут все написано, все на балончику, на кожному пишуть, що можна робити, що не можна. Не можна біля нагрівальних приладів його розміщувати. Є інструкція самої плитки, як користуватись, відключати після того, як покористувався, і включати знову, це що таких балончиків, так само закривати газ. Тобто ці всі інструкції ми максимально швидко зможемо розклеїти по ваших будинках. Ну, 4-й Єреванський, пані Людмила Лагода особисто зверталась, приходила на прийом, що робити з газовим господарством сьогодні в Славутичі. Бути пильними, читати інструкції, не чекати, поки ми з Олександром Олексійовичем по телебаченню розповімо, як з цим працювати. Тому що є чіткі правила. Було запитання, що робити з цими балончиками пустими. Тому що на них написано, управляти їх повторно, категорично заборонено. Але разом з тим, на цьому немає, а на інших, я особисто бачив поміточку, підлягає простій утилізації і не потребує додаткових якихось контейнерів чи систем збору цих балончиків. Хоча ми ще допрацюємо це питання, тому що був запит, чи варто збирати їх централізовано, чи це є небезпечне. Вони відносяться до тих самих балончиків, як і там антистатики, і інші речі. Єдине, коли він повний, це небезпечно, бо в ньому легко займистий газ,
не треба його нагрівати. Є режим роботи, в якому він працює, там, мінус 20 до плюс 40. Це означає, що більше 40 градусів ми його не нагріваємо. Ми його зберігаємо подалі від дітей, зрозуміло. Ще раз повторю, він достатньо безпечний, якщо виконувати всі правила безпеки. Є випадки розривання цих балончиків, вони є. Але вони пов'язані з нашою поведінкою. Ну, як приклад, в Києві, коли залишили плитку газову маленьку на електроплитці, бо не було електроенергії, а плитку електро не виключили. Зрозуміло, він нагрівся, взірвався, і наслідки були дуже неприємні, дуже неприємні. Тому будьте пильними, уважно читайте інструкції, вивчайте питання, як користуватись газом, бо треба і провітрювати приміщення своєчасно і достатньо часто, щоб не було загазованості в приміщеннях. Слідкуйте за тим, щоб діти не підходили до газового обладнання. Ми маємо бути пильними. Це наша безпека, це безпека наших сусідів. Ну і ще одне питання, яке, я думаю, актуальне, ми з ним теж працюємо, ми, принаймні, розпочали із провайдерами, будемо зустрічатись, це своєчасність, повнота надання послуг. Зрозуміло, що з відключенням інтернету, з відключенням електроенергії, інтернет, телебачення в повному обсязі послуг не надається. Але треба розуміти, що і організації працюють не з скороченим персоналом, а з повним. Тому тут треба знайти компроміс, можливо, певна знижка і має бути, але це точно не буде перерахунок. 4 години немає послуги, ми за 4 години не платимо. Тому що людина на роботі, вона все одно має отримувати заробітну плату. Цей діалог ми розпочали. Найближчим часом спробуємо вийти на компромісні рішення. Так само, як і проводимо подальшу впорядкованість споживання електроенергії по різним лініям, намагаючись забезпечувати ті місця, де в нас були проблеми з інтернетом, коли пів будинку відключено, пів працює, і навпаки. Мені доповідають, що переважна більшість таких будинків вже на одній лінії, і тепер, коли є електроенергія, є інтернет, немає, відповідно, належним чином все влаштовано. Сподіваюся, що вийдемо на графіки і будемо працювати більш зрозумілому режимі і підлаштовуватись під це. Ще раз нагадую, маємо бути дуже гнучкими. Ну, дуже гнучкими. Рекомендую, до речі, і організаціям різної форми власності бути такими самими гнучкими до свого персоналу. Якщо людина має графік по електроенергії і розуміє, що ввечері вона прийде, приготувати їжу не можна, змініть її графік. Хай вона побуде вдома в день, а ввечері прийде, попрацює. Якщо це можливо, зрозуміло. Тому оця гнучкість, вона має бути в кожному напрямку. І ми маємо бути максимально готові до того блекауту, який цілком можливий в країні. Цілком можливий в країні. Сьогодні таких моментів я не бачу, але це сьогодні. Що буде завтра, як буде реагувати енергосистема, як буде себе поводити в першу чергу ворог, нам невідомо. Невідомо, тому готуємось, тримаємо стрій і дякуємо нашим Збройним силам України, які дають нам можливість в цей непростий період жити. І дякуємо нашим енергетикам, і не лише енергетикам, які справді в надзвичайно важких умовах дають нам цю енергію. Так само, як і комунальникам, сьогодні ми маємо перші опади зимові, перші виклики, як завжди, неочікувано, на вихідні дні. Чомусь сніг обов'язково має випасти на вихідні дні, комунальники мають це відпрацьовувати. Треба розуміти, що цей сезон в режимі непростому ми працюємо, тому хочу подякувати хлопцям, дівчатам, які вийшли і розчистили місто. Воно не так розчищене, як завжди. Це об'єктивні речі. Треба розуміти, що ми вкрай важких умовах працюємо, і по електроенергії, і знову ж елементарна сіль сьогодні є проблемою, тому що вона суттєво подорожчала пальне, і ми не можемо в тих ресурсах, які були передбачені на цей рік, виконувати роботи так само, як принаймні в минулому році, в минулому сезоні, швидко, своєчасно, з максимальною ефективністю. Тому прошу з порозумінням всіх ставитись і з повагою до наших комунальників в цей непростий період і максимально допомагати, коли є така можливість, вихідний день, особливо біля свого під'їзду, прибрати сніг. Ну, мені здається, це навіть в задоволення таке фізичне навантаження. Да, що якщо у вас є діти такого вже віку, яких можна долучати до цього, долучайте їх обов'язково. Тому тримаємось і все буде добре. Ми обов'язково переможемо і все буде Україна. Дякую. Дякую вам за відповіді. Нагадуємо, ні в коїм разі не ставіть на плиту, навіть якщо вона виключена. Просто так, не ставте. До побачення.